Між Китаєм та Індією назріває нова війна. Пекін та Нью-Делі вже понад 50 років борються за лінію фактичного контролю протяжністю 4 тисячі кілометрів. Індійські ЗМІ опублікували інформацію про збройний напад китайських військових. У результаті сутички постраждало 30 військових. На щастя, загиблих немає. Як все відбувалось, подробиці у сюжеті. Сутички між Пекіном і Нью-Делі за неподілений кордон в Гімалаях тривають. Китайські військовослужбовці черговий раз намагалися прорватися до Індії. Цього разу сутички відбулись на спірній ділянці кордону в Гімалайському перевалі на Тула, що на півночі індійського штату Сікім. Інцидент трапився ще минулого тижня, проте індійські ЗМІ опублікували інформацію тільки зараз. Армія Індії пояснила, що саме цей конфлікт наразі вирішено, але є постраждалі. Поранено 20 китайських військових і 4 індійських. Китайські солдати намагалися перетнути кордон ще минулого тижня, але зіштовхнулися з індійськими солдатами в Накула в північному Сікіму, через що виникло запекле протистояння. За даними індійської сторони, спочатку на їхню сторону намагався потрапити китайський військовий патруль. Чергові на кордоні спробували завадити ворожому проникненню без підкріплення. Жодна сторона не використовувала зброю. У боротьбу йшли палки та каміння. По завершенню сутички обидві сторони викликали підкріплення. Для Китаю це стало безпрецедентним кроком, незважаючи на свою величезну частку в індійській економіці. Вони пішли на цю ворожу експансію. Експерти-міжнародники передбачають, що у боротьбі за кордон може назріти ще одна азійська війна, яка вже була між Індією і Китаєм у 1962 році. Тоді загинуло кілька тисяч військовослужбовців. Влада Індії переконана, що тоді Китай захопив майже 40 квадратних кілометрів її території. Через понад 50 років після закінчення війни конфлікт знову загострився. Ситуація серйозна. Китайці увійшли на територію, яку вони самі прийняли як частину Індії. Це повністю змінило статус-кво. У 2017 році Індія підтримала королівство Бутан під час конфлікту з Китаєм. Тоді Китай хотів побудувати дорогу на спірній території на плато Доклам. У Нью-Делі були переконані, що будівництво дороги є потенційною загрозою для цілісності Індії. Пізніше, у травні 2020-го, Китай та Індія зіткнулись в штаті Сікім. Тоді постраждало 11 військовослужбовців. У червні 2020-го відбулось найбільш серйозне зіткнення. Тоді загинуло близько 20 індійських солдатів. Втрати з боку Китаю влада КНР не розголошувала. Зараз Китай теж не коментує бойове протистояння. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».